Готуй сани влітку, а ліки восени. Так і зробила одне з вітчизняних підприємств і замовила чималу партію закордонного сиропу від кашлю. Усього 50 тисяч флаконів. Щоправда, чомусь вирішили, що за такий потрібний товар мита платити не треба. Та це й казали у декларації. Але виявилося, що законодавчо такий сироп – не ліки, а продукт харчування, за який збори нараховуються. Был проведен таможенный контроль, в результате которого было установлено, что задекларированный препарат является не лекарственным средством, а продуктом питания, на который ввозная пошлина 8%, сумма недобора в государственный бюджет составили более 110 тысяч гривен.